через соціальні мережі відстежуємо, як в тому чи іншому місці України і як поза межами України українці єднаються довкола писанки. Як цей символ наш здатний відтворити те, що ми, напевно, втратили. І не дай Боже, щоб більше ще втратили. Ми втратили щось знакове для нас, і аби не втратити Україну, ми відроджуємо те, що є для нас нашим, українським, рідним, автентичним. Це наша писанка.